у Мінобороні, і це дуже важливо, бо ми ж пам'ятаємо, хто був міністром оборони. Саме Федоров. Але він каже, у Мінобороні керівника департаментів фактично призначали приватні компанії, а на окремі процеси впливала правоохоронна система. Та є запитання, які приватні компанії давали наказ Федорову призначати на ту чи іншу посаду? Які приватні компанії, через кого, через президента, через кого, ну хай скаже, будуть, лобіювали тих людей? І які силові органи, і завдяки якому інструменту отримували результат? Дуже цікаво, бо, ти знаєш, не називаючи жодного прізвища, не називаючи жодної схеми, він розповідає про боротьбу з корупцією і про те, що наші кораблі бороздять простори Всесвіту. Ну, тобі не здається, що це якийсь революціонер лайт? Я би сказав, навіть лівореволюціонер. Дивись, ну, я трошки по-іншому прочитав той пасаж, про який ти говориш. Я вважаю, що він говорив, що він застав міністерство, в якому були такі директори департаментів та інші керівники, які були підкуплені або навіть спеціально призначені певними корпораціями. Ким? Він може назвати? Давай припустимо навіть, що він їх зняв. От я не знаю, бо насправді це закрита інформація, з кількох керівників департаментів Міністерства оборони при ньому було змінено. Але він звільнив але ти даєш інтерв'ю вже після відставки. Тоді скажи, будь ласка, що в департаменті, наприклад, в управлінні кодифікації, тобто це ті, які керують випробуванням апаратів, спеціально забивали класні апарати, а полегшували умови випробувань для потрібних людей, які платили в конвертах. Скажи конкретно прізвище, кого ти за це зняв. І чи відправив ти відповідні матеріали в НАБУ. Цього там немає. Але, Борислав, я пішов далі, я не полінувався, я навіть виписав собі 2 абзаци. Щоб всі розуміли, ну от якби стиль інтерв'ю, яке по ідеї має підняти нову хвилю протестів. Цитую. Його питають, яка ж причина вашої відставки? Причина пов'язана із закупівлями, я не сумніваюся, з тендерами 100%, з тим, що ми почали перебудовувати процеси у цьому напрямку. Це викликало велике незадоволення в багатьох людей, які почали постійно впливати і сіяти негатив не тільки навколо президента, а й в цілому в медіапросторі. Прізвищ нема. Можна таки здогадатися, що люди, які можуть сіяти і впливати навколо президента, ну це не така вже велика група людей. Ну це в кращому випадку чоловік 20. Так скажи тоді, ну конкретно, хто ці люди, які не задоволені, ймовірно, початим тобою процесами освітлення ситуації? Хто? Ну, я думаю, як мінімум, це Вероніка Фіншуй офіс. Це гарантовано. На вас. І... Що? Зараз. Як виглядав цей вплив на вас? Як намагались зупинити ваші реформи? І з боку кого він був? Ну, правда ж, ну, класне запитання. І далі навіть журналіст уточнює. Дехто каже, що це арахамія. Журналіст не боїться висунути запитання. Відповідь. Я не хотів би називати конкретні прізвища. Не було прямих погроз. Фундаментальна проблема, що дуже велика кількість високопосадовців не можуть собі уявити, що ти можеш сьогодні займати високу позицію у державі і не мати зв'язку з оборонним бізнесом. Знаєш, що мені це нагадує? Ну, хай мені вибачать за цю аналогію, я все-таки працював в МВС, ну і все-таки маю певний вік, і тому пам'ятаю блискучий концерт Хазанова на День міліції, який в генеральській фуражці робив типа доповідь міністра, і от він це класно сказав. То есть мы знаем, кто, где, когда, имеем отпечатки пальцев, съемки скрытой камеры, показания свидетелям, а доказать нічого не можемо. Я добре пам'ятаю. Тому дивись, це точно та сама історія. Якщо, коротше, навіть не будемо перечисляти, всім, напевно, все зрозуміло. Михайло Федоров
хоче повернутися на місце, де навколо нього є можливості впливати і регулювати величезними грошовими потоками. Давай поставимо крапки над «і». Чому відставка Федорова відбулась зараз? І чому відбувається вже після відставки така велика боротьба? До речі, у Федорова ще одна хитрість є. Він каже, парламент мене зняв. Це він каже в інтерв'ю, це навіть винесено в заголовок. Ну, щоб не говорити про Зеленського. Але парламент його не зняв. Його кандидатуру не подав Зеленський. А парламент не голосував ні за виконуючого обов'язки міністра оборони, ні за відставку Федорова. Він просто до кінця, Федоров до кінця хоче залишитися вірним Зеленському і каже, що його розмова з ним ще не закінчені. Так, він і сказав, тому він навіть іде на пряму брехню, кажучи, що його зняв парламент, там погані, а Зеленський розбереться. Так от, давай поставимо крапку над «і». Чому це відбулося? Ну чому? Це відбулося тому, що 99% запитань такого порядку про політику відповідь завжди одна й та сама. 99%. Гроші. Тому що саме зараз, от поки ми з тобою говоримо, і ще найближчих декілька тижнів Міністерство оборони і Генштаб приймають рішення про заключення контрактів на загальну суму, от тепер тримається за стілець, 30 мільярдів євро. 30 мільярдів євро. І це від того, як буде сформована... Це 4,5 рази більше, ніж в минулому році. І від того, як буде сформована політика, залежить, хто зможе отримати державний контракт, а хто не зможе. В деяких речах я повністю на стороні Федорова. Він, наприклад, сказав, що я не буду ні замовляти тепер, і не буду оплачувати замовлені раніше міни 120-го калібру, які летять на 5 кілометрів. Який в них сенс, якщо кіл-зон від 20 до 40 кілометрів. Я не буду, каже він, замовляти артилерію, яка не є далекобійною, бо вона не має ніякого сенсу на війні. Я не буду замовляти снаряди для недалекобійної артилерії. Але ти розумієш, які мільярдні інтереси стоять за цим? Ну так і треба казати в інтерв'ю, якщо це правда. А якщо це не так, а якщо це лише побічний ефект того, що він перекидав гроші на дрони, виробниками яких є його найближче оточення, тоді це теж треба визнавати. Якщо ти мене спитаєш, чи є позитивний ефект від зняття Федорова, негативний є, безумовно. Бо це все-таки людина, яка мислить технологічно і має серйозні зв'язки із західними технологічними гігантами, що для нас дуже важливо. І дуже хоче сподобатися людям, що для нас також дуже важливо. Так от, чи є позитив? Позитивом може бути лише одне. Якщо не Федоров, після цього інтерв'ю вже зрозуміло, що він нічого не скаже, а парламент, або в рамках існуючої ТСК, зрештою оприлюднить нам, перше, переможців тендерів і структури їхньої власності та бенефіціарів. Звичайно, війна не дозволяє знати, скільки якої зброї ми замовили. Це військова таємниця. Але у кого замовили, ну, от, наприклад, дрони-перехоплювачі, перших 3 найбільших виробника. І хто є бенефіціарами цих фірм? Можна дізнатися? Потрібно. Легко. Але почекай, а можна я приклад приведу? Друге питання, їх всього 2. А можна дізнатися, виграли у вас оцих 3 фірми дронів-перехоплювачів? Можна дізнатися структуру, їхню собівартість. Встановлена рентабельність плюс 25. Тобто, ну, умовно кажучи, 10 тисяч баксів коштує дрон, ну, в даному випадку 5 тисяч баксів коштує дрон, і можна до цієї суми додати четвертину на прибутки цієї фірми. Вони сказали, що він стоїть 5 тисяч. Оприлюдняться. Не скільки дронів, а скільки вони коштують. І тоді елементарно і правоохоронні органи звертаються в Китай. Китай сьогодні розкриває інвойси. При мені такого, на жаль, не було, а зараз Китай спокійно відповідає: да, ми продали таку-то партію по такій-то ціні. Куди продали? На офшорку. Де? Ну, або на прокладку. Де? Інколи в Сполучених Штатах, інколи в Європі, інколи в Азії.
А от уже звідти вона помножена на 2, а інколи на 3, приходить в Україну. І ще до цього вони не бояться додати 25% рентабельності. Послухай, це ключ всього, що відбувається в Міноборони. Просто мільйонери повстали проти мільярдерів. І ті наживаються на війні за рахунок солдат. Дивись, при всьому тому, що ти кажеш, давай поговоримо, наприклад, про те, що останнім часом наповнюється чим інформаційний простір. Я особисто спостерігаю атаку на людей, які мають відношення до Федорова, до команди Федорова. Не для кого не є таємницею, хто такий пан Конотопський. Але він виробник безпекових системи безпеки Аякс. Але всі знають, і в міністерстві це теж всі знають, що він стоїть за виробництвом вампірів, так званих Баба-Яга. І от тут дуже цікава ситуація. Вивалюється розслідування. Я читаю там... Ти звужуєш ринок. Почекай, я не підтверджую зараз. У них абсолютна монополія, а в FPV-шках майже монополія. Почекай, але Конотопський не володіє компанією. Там взагалі інша жінка володіє компанією. От про що мова. Ти розумієш? Далі. Зараз вивели, теж Борис Рук вивели в розслідування по Павлу Єлізарову. Окрім того, вивели розслідування. Я можу перераховувати один за іншим. І у нас зараз, у мене відчуття, що зараз війна всіх проти всіх. По Хопсу, пам'ятаєш, по Левіафані. Один в один. Так от скажи мені, будь ласка, яка має бути реакція? Є людина, наприклад, мені дуже подобається, коли Українська Правда пише, згідно наших джерел, Федорова зняли через те, що до цього може бути причетний Фаєрпоінт, бо вони хотіли на дронах, до речі, навіть сумніву немає, що вони хотіли взагалі все забрати, але вони хотіли забрати 80% бюджету, а їм дали 25%. І далі Українська Правда чомусь замовкає. Але починають розмовляти злі язики з Банкової і добрі люди з Міністерства оборони, які кажуть, так, із тої суми, яка не отримала Фаєрпоінт, 55% отримав Конотопський. Чому про це забувають? Незрозуміло. Хто повинен з'ясовувати? Незрозуміло. Чому Федорову не поставили це питання? Теж незрозуміло. Чому взагалі мовчання з цього? І скажи мені, будь ласка, оця інформація, чому вона з'явилася зараз? Через те, що почалися битви за ці 30 мільярдів, про які ти кажеш? Давні дуже близькі до президента і до людей дуже близьких до президента, які борються проти кампаній, які з'явилися навколо Федорова. Є, звичайно, ще кампанії, які близькі до якихось третіх джерел, там, умовно кажучи, загальновійськової поставки, там, снарядів, артилерії, бронемашин і так далі. Там ще свої покровителі. І от всі ці гравці в темній кімнаті, без жодних відкритих тендерів, і це очевидно, бо війна. Ми не можемо проводити ніякі там прозорі тендери. Борються за шматок пирога. І ще раз кажу, якби вони боролися чесно на основі найнижчої ціни і найвищої якості, ну все було б окей. Але цього немає. Ми бачимо з компроматів, які вони викидають один на одного, причому таких доказових компроматів. Бо ти сказав про те, що, наприклад, у цього Конотопського він дійсно був великим виробником охоронної сигналізації до війни, а під час війни став робити дрони. Спочатку дрони-бомбери, якісь захопили завдяки маніпуляціям з системою їбалів, я вже багато разів про це казав, повну монополію в цьому секторі. Потім стали робити FPV-шки, і також їм допомагали через систему їбалів. Потім пішли далі, і от у них є величезний шматок пирога, який вони хочуть збільшувати. Тілерман посрався з Конотопським і через це весь цей галас? Не тільки, тому що, ну дивись, Федоров лобіює високотехнологічну війну. Дрони, НРК і так далі. Але в когось же треба забрати, тому забирають у артилеристів, грубо кажучи. І в цьому є певна справедливість, бо недалекобійна артилерія сьогодні потрібна набагато менше. Не кажу, що зовсім не потрібна, але набагато менше. Снаряди, які привозили там із різних дивних країн, також менше потрібні. А от дронів треба більше. Але при цьому Штілерман, який наобіцяв всій країні вже 1000 ракет кожного місяця, які хоч причому, і крилаті, і балістичні, і антибалістичні, і навіть ядерну зброю, і навіть зміну Конституції,
під те, щоб президента було більше повноважень. Ну, напевно, виділяти бюджет, да? Також хоче. А ще хоче Арахамія своїми фірмами. А ще хочуть, ну і там ціла цепочка, я їх всіх не знаю. І для того, щоб був якийсь не те, що порядок, а ефективність використання цих колосальних коштів, щоб їх не розкрадали, а ми вже 100 разів з тобою виясняли, що будь-яка крадіжка на таких поставках означає, що солдат залишиться, ну, наприклад, 30% вкрали, значить у нього не 3 дрона, а 2. Для того, щоб прикрити побратима, 3-го не вистачило. Це ціна корупції. Так от, щоб цієї корупції не було, є дуже прості питання. Які фірми виграли, яку собівартість вони декларують, і хто є власниками? Призначати міністра, у якого є офіційний фаворит в військових поставках, свій військовий олігарх, з моєї точки зору, неприпустимо. От ти можеш собі уявити, щоб у Степана Тимофійовича Полторака був фаворит в поставках там, ну, хоч якої-небудь техніки? От я собі цього, ну, уявити не можу. Його типаж військового не співпадав з такою постановкою питання. Сьогодні вважається, тут Федор абсолютно правий, як він там сказав, високопосадовці не можуть собі уявити, що їхня висока посада не може дати їм зв'язку з оборонним бізнесом. Це стало нормою в країні Зеленського. І от в чому вся заковика. Все оточення Зеленського, сам Зеленський, друзі Зеленського, тепер уже бувші друзі Зеленського, всі хочуть урвати від 30 мільярдів, які нам на оборону виділить Європейський Союз. До речі, ми ще не отримали цих грошей. До речі. Вони ще кожен платіж будуть перевіряти. Але тоді, скажіть, ми закуповуємо FP1, FP2, Firepoint. Потрібні дрони? Дуже потрібні. Ефективні? Дуже ефективні. Я свідчуся. Мадяр це свідчить. Будь-який військовий, який проводить мідл і страйки, це вам скаже. Але скажіть, яка ваша вартість? Колись була 50 тисяч, потім 75, тепер 120 тисяч. Умовно зараз називаю. Не точно. Опублікуйте. Собівартість цього виробу така-то. І вам спеціалісти і журналісти-розслідувачі, і бажано ще й правоохоронні органи тут же розкладуться по молекулам. Тому що, як правило, 90% комплектуючих – це Китай. Китай дає ціни. Далі все дуже легко. І тоді ми будемо знати, скільки крадуть або навпаки не крадуть. Перевірки. І скажіть бенефіціарів. Тоді ми будемо знати, що йде достатньо чесна, професійна робота по підписанню контрактів. А поки що підкилимна боротьба бульдога з Моською, причому світло виключено. І при цьому ще Моська, якого вже боляче б'ють через викид компромату. Ну, коли кажуть, що фаворит міністра оборони Федорова купує в Еміратах вілу на 23 мільйона баксів, ну, і показують адресу, ну, звичайно, це боляче. Ну, Моська при цьому абсолютно не скаржиться на організатора цього всього умови цієї закритої кімнати. Він каже, ні-ні, з Зеленським ми одна команда, і ми з ним ще не закінчили розмови, а у всьому винні тільки якісь невідомі, оці кое-где, у яких є відпечатки пальців і скрита камера, ну доказати нічого не можемо. А от Зеленський хороший, і я з ним ще не договорив. А чому він так каже, Борислав? Це ж теж не просто. Тому що, мабуть, дивись, він ж навіть казав, йому запитали, скажіть, будь ласка, ви ще вважаєте, що двері не закриті? Він сказав, у нас ще не було фінальної розмови. От. Тож він сподівається повернутися на посаду. Він сподівається, а якщо не на цю, то на якусь іншу. Але на яку посаду він може сподіватися, якщо він вже заявив, що жодна посада йому не підходить, тільки міністр оборони? Дивіться, в їхньому середовищі, в їхній команді ходять такі ілюзії, що тільки злий Арахамія не дозволяє Зеленському повернути назад Міноборони Федорова. Арахамія настільки настільки поганий, що він єдиний камінь спотикання. Дивись, мені це нагадує, ми ж з тобою історію любимо, тому мені нагадує, не таку вже далеку історію. Можна згадати там римські часи, коли, як правило, будь-які дуумвірати, тріумвірати потім воювали між собою. А можна згадати недавні часи, 19 століття, коли Болгарія разом з усіма своїми слов'янськими і іншими сусідами
ну, з Грецією, з Румунією, з хто там ще, господи, з того боку. От вони всі разом воювали з поганою Турецькою імперією, перемогли і тут же вчепилися в горлянку один з одним. Далі почалася так звана Друга Балканська війна, де всі колишні жертви Османської імперії вчепилися в горлянку один одному, воювали ті самі армії, які вчора воювали разом, почали воювати один з одним. Це така сама історія. Буданов, Арахамія, Федоров звалили Єрмака. Тут же Федоров переділив правила в Міністерстві оборони, в результаті Арахамія став його ворогом. Настільки став ворогом, що вже пішли публікації, що помічника Арахамії беруть біовзірці, ну, тобто відбитки пальців, там, я не знаю, і біоматеріали ДНК, щоб довести, що саме він передавав конверти депутатам «Слуг народу». Це був перший натяк. А не другий дай натяк... Боже, на цих конвертах знайдуть твої чи мої відбитки. Це ж тоді ми теж передавали ці гроші «Слугам». Дивись, ніколи в житті не займався фінансуванням навіть власних компаній, але... Дивись, ну, ти ж сказав, що сарказм ніхто не відміняв. Так, сарказм ніхто не скасовував, але є ще й реалізм. Уже більше півроку, як є покази 3 депутатів, власне, на самого Арахамію. А підозра так і не виходить. А не виходить вона тому, що підозра НАБУ щодо діючого народного депутата має пройти через Генерального прокурора. Тому, чесно кажучи, якщо Федоров вважає, що на заваді його поверненню в міністерство є тільки Арахамія, то йому в п'ятницю треба марширувати із парку Шевченка з картонками не до театру Франка, а на вулицю Різницьку. Тоді буде якась логіка. А так логіки ніякої немає. Тобто, якщо ти вважаєш, що ти робиш реформи, зміни, приносиш користь війні, а конкретно хтось, наприклад, Арахамія, цьому заважає, а при цьому ще є докази його злочинної діяльності, а хтось не дає ці докази сформулювати у вигляді офіційної підозри, ну то йди до цієї поганої людини. І протестуй проти його бездіяльності і покривання. А всі ці натяки, я не хочу називати прізвищ, означають тільки одне. Ти хочеш. Да, і підкреслення, що не президент мене зняв, ну в даному випадку не подав, а злий парламент, який, знаєш, такий от... Вони вірять, що Зеленський може, якщо не Арахамія не завадить, повернути Міноборони, а якщо ні, то є резервний варіант. Федоров готовий, як мені кажуть, прийняти посаду заступника головнокомандуючого Збройних сил України, пана Драпатого. У нього є заступник, прізвище його Лебеденко, який відповідає за інновації, випробування, формування політик, настанови і так далі. Тобто якраз те, чим гордиться Федоров у своїй діяльності на посаді. Почекай.